Пожежа сталася у Смолінській шахті Новоукраїнського району. На глибині понад 600 метрів загорівся шахтний самоскид. Самотужки водій загасити пожежу не зміг, тому довелося викликати рятувальників. На цей час під землею було 44 гірники. Їх відразу евакуювали на поверхню, пожежу надзвичайники гасили понад 3 години. Жертв та постраждалих немає, а шахта наразі відновила роботу. Всі люди знаходяться в безпечному стані, здорові. Никому нічого не вгрожало в це время, тому що соблюдалися определені требування і процедури, план ліквідації аварії. Причини встановлені будуть комісією, яка сьогодні почне працювати. В комісію приглашений експерт, будемо говорити, ДСНС міста Кіровограда. Будемо чекати заключення експерта. Спіймали на хабарі за приватизацію землі одного з міських голів Кіровоградщини. За нестворення штучних перешкод під час оформлення документів посадовець нібито пропонував перерахувати гроші на підконтрольну йому комерційну структуру. Першу частину хабаря – 30 тисяч гривень – міський голова отримав. Правоохоронці затримали його на робочому місці після чергового перерахування грошей. Із власних джерел СБН відомо, що мова йде про очільника Бобринця Леоніда Кравченка. На телефонні дзвінки посадовець не відповідає. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії та вирішується питання щодо оголошення фігуранту підозри за частиною 3 статті 368, що передбачає позбавлення волі терміном від 8 до 12 років з конфіскацією майна. У забрудненні підземних вод звинувачує окружна прокуратура підприємство «Екостайл», що обслуговує міське сміттєзвалище у Кропивницькому. Воно знаходиться в мікрорайоні Завадівки. За версією слідства, компанія порушує норми експлуатації полігону. Зокрема, полігон не обладнано системою захисту ґрунтових вод та забору фільтрату. Вказане, у свою чергу, призвело до систематичного забруднення підземних вод у загрозливих масштабах. Натомість підприємство заперечує всі звинувачення контролюючих органів. Компанія взяла в експлуатацію міське сміттєзвалище майже 4 роки тому. Фактично компанія і керівництво не розуміють, на основі чого було складено, зроблено якісь висновки про загрозу діяльності компанії навколишньому середовищу, тому що всі умови, всі правила експлуатації полігону компанія дотримується протягом усіх термінів експлуатації. В цілому стан сміттєзвалища йому вже майже 70 років. Воно почало накопичуватися з 1953 року. І всього 4 роки, які компанія мала для того, щоб щось там змінити, їх вистачило для того, щоб населення Кропивницького повністю забуло, що таке задимлення, що таке сміття, особливо мешканці Завадівки. Розмір завданої шкоди навколишньому середовищу визначать під час проведення слідства. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СБН. Майже 83 мільйони гривень додаткових дотацій виділив уряд у бюджет області. Кошти розподілили між освітньою та медичною галузями. За словами директора департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка, частину виділених коштів витратять на ліки для інсулінозалежних. Надходження вже пропорційно розподілили між громадами, зазначив посадовець. У нас цільова субвенція, і вона субвенція на інсулін, вона компенсує витрати. Відшкодування вартості рецептів, виданих на інсулін, до того моменту, коли почне відшкодовувати Національна служба здоров'я. Три пориви водомережі довелося ліквідовувати комунальникам Кропивницького сьогодні. Зокрема, на вулиці Вокзальній бригада працювала над ремонтом уже заржавілої труби. Зараз будемо мити колодязь. Приїхала техніка наша, приїхала. Зараз хлопці помиємо і будемо устраняти порив. Зараз відкачаємо сильний порив, ми затишки-то закрили, але все одно треба поки помиємо, поки відкачаємо, треба знімати, прийдеться більше всього, що по жидран, тому що колодязь дуже вузенький. Ще один порив стався неподалік. Вода текла по вулиці Ініціативній. Порив на Полтавській ліквідовувала компанія-підрядник на основі гарантійної угоди. Там, коли будувалась дорога, підрядною організацією виконувала заміну водопроводу. І в даному випадку на одній із врізок, де підключений приватний водопровід, сталося порив. Водопровід, аварійна ця ділянка відключена. І підприємство, яке виконувало заміну водопроводу, зараз виконує її ремонт.
Посадовиця зазначила, через ремонтні роботи кілька будинків довелося відключити від водопостачання. Втім, до вечора його планують відновити. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Другу добу ліквідовують наслідки негоди рятувальники області. Нагадаю, ввечері 20 липня злива на Кіровоградщині наробила лиха. У людей затопило під'їзди і будинки. Сильний вітер позривав дахи, повалив дерева і лінії електропередач. Надзвичайники й досі відкачують дощову воду з підвалів та подвір'їв. Прибирають дерева, що впали на будинки, дороги та автомобілі. «23 липня погоду формуватиме поле підвищеного тиску. Очікується суха і сонячна погода. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 22-27 градусів тепла, вночі 11-18 вище нуля. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 24-26 градусів, вночі 12-14 тепла».